Інспектори муніципальної варти вперше виходять на патрулювання. Їхні обов'язки – охорона та контроль благоустрою міста. Серед вартових і 39-річний Ждан Мевіус. Чоловік має вищу юридичну освіту. Каже, виявив бажання працювати інспектором, бо хоче, аби у місті було безпечніше. Роботу з громадянами, не тільки по статтям. Ну, наприклад, комусь погано. Якщо десь пожежа, ми реагуємо. Дзвонимо в пожежну, ну і так по всім інстанціям. Куріння у неположеному місці, розпиття алкогольних напоїв, вигул собак. Якщо десь незаконно змінюють благоустрій, будемо запобігати цьому. Будуть робитися попередження, якщо вони будуть порушувати знову, будуть складатися адмінпротоколи. Хай працюють, якщо з них буде дійсно користь, дійсно вони будуть виконувати свої зобов'язання, нема питань. Інспектори муніципальної варти співпрацюватимуть з правоохоронцями, розповідає заступник начальника управління поліції з превентивної діяльності Євгеній Шепель. Стосовно благоустрою, вони мають право самостійно працювати, вони уповноважені на складання адміністративних протоколів, це основна стаття 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Стихійна торговля, також вони уповноважені самостійно нести службу. Якщо якісь там будуть масові заходи, потрібно буде посилити поліцію, то будуть разом з нами спільно патрулювати. Директор департаменту муніципального управління Запорізької міськради Віталій Лисенко каже, із часом до обов'язків вартових додасться і охорона об'єктів комунальної власності. Розповідає, також у подальшому вони нестимуть службу разом зі співробітниками інспекції з благоустрою. Це дозволить нам і зекономити бюджетні кошти на те, що нам не треба буде фінансувати дві установи комунальні. І це дозволить нам більш ефективно працювати, бо інспекція з благоустрою складає і перевіряє стан благоустрою міста лише за однією статтею 152, а муніципальні варти набагато ширше і повноваження. Нині у штаті комунального підприємства муніципальна варта 46 людей. 30 з них патрулюють вулиці міста, розповідає Віталій Лисенко. Фінансують його за рахунок коштів з міського бюджету. Цьогоріч виділили близько 10 мільйонів гривень, сказав Віталій Лисенко. Тим часом у Запоріжжі створили електронну петицію з пропозицією заборонити діяльність муніципальної варти на час дії воєнного стану. Авторка Марина Макарова пропонує гроші, що виділили на фінансування підприємства, спрямувати на допомогу родинам, які постраждали від агресії РФ. За 2 тижні документ набрав 715 підписів. Ганна Давидова, Євген Андросов, Суспільне, новини Запоріжжя.